28 грудня, ранок, траса Київ-Одеса, біля міста Білої Церкви зібрались люди на мирну акцію. Поки що мирна акція проходить серед аграріїв. Люди вийшли бастувати, протестувати проти останньої податкової реформи, адже вона призведе села до загибелі. Доброго дня. Скажіть, які вимоги? Чого перекрили дорогу? Божиста є погано. З приводу, хто ви? Чого бастуєте? Ну як, ми не постоїмо, у нас акція просто. Водії. Аерофірма Узинська, місто Узин. Які вимоги до кого? Вимоги до нашого правління. Якщо ми таки будемо налоги платити, то що ми за рубля будемо колоти? Ми остаємося без роботи, то і все, якщо будуть такі налоги. Життя таке. Якщо нічого, ми хочемо звернутися. Да. Зверніть увагу, самі чоловіки стоять, за кожною спиною 3-5 чоловік сім'ї, яку він повинен годувати. А нас... Ви працюєте на землі, наскільки ми розуміємо, це аграрії вийшли. Люди... Да. Це вийшли аграрії. Тому що прийняли податковий кодекс такий, що село нічого не витримає. І на селі різати село, це значить різати суп, на якому сам сидиш. Єдина отрасль, яка до цього часу ще тримає Україну, так би мовити, на ногах. Якщо і це задавить, то тоді вже я не знаю, хто буде її витягувати, кому вона нужна. Тому ми наша засвітиться, щоб Кабмін переглянув податковий кодекс. Дякую. Це головна наша мета. І передайте йому, якщо ви можете. Є така притча із життя святих. Одного разу древні євреї прийшли до Бога, щоб він відкрив їм преісподню. Подивіться, як там живуть. Може, там хорошо, нема чого тут і колотитися на цьому світі. Добре, каже Господь, відкрию. От, тільки одному, самому достойному. От там було людей більше, ніж оце тут, різних професій, всі рвали на себе гудзики, рвалися, той я лічу, той я учу. Ну всі люди такі, як треба. І тільки селянин стояв по самому заду і сам про себе думав. Господи, що вони хочуть там побачити, що їм там треба? Повернувся і пішов. Господь їм усім і каже, що самий достойний з вас. Не хоче йти і дивитися. Повернувся, пішов. Оглядаються, пішов селянин. Господь, то ж селянин. Да, каже Господь, ви всі достойні люди. Але якщо село вас, селянин перестане вас годувати, то у вас буде дві дороги. Або вмерти, або робити все те, що робить селянин. Стосовно того, що фактично гвалтується все село цими законами, які прийняв Кабмін зараз, на даний момент. Останні, да. Це просто гвалт. Просто люди вже це крики відчаю кричать, тому що вже діватися нікуди. Ну, це вперше ми бачимо, щоб аграрії кинули роботу і дійсно вийшли. Це дійсно аграрії. Це тут немає якихось людей, які просто, знаєте, з вулиці прийшли. Це аграрії, які зібралися сюди на цю мирну акцію протесту. Ну, якщо нас не почують, то ми обратно вийдемо на це. Ну ми повинні це робити, ну якщо не ми, то хто? Ну фактично на наших руках ми занесли їх до влади. І вони просто беруть і гвалтують нас.
Доброго дня. Можна сказати, сьогодні ви вийшли на акцію протесту. Протестуєте проти чого? Проти реформів. Ті, що були зараз. Да. Щоб не забирали те, що в нас є. До чого призведе цей законопроект? Якщо він піде в силу, якщо він запрацює, що буде з селом? Пропаде. Не буде нічого. Як все заберуть із хати, тоді що остається? У вас сім'я. У вас да. Є що відстоювати? Ну, звісно. Я просто не знаю, что это будет.